Ale jak říkám, když budu promozený a když náhodou přijde ještě do ty lidi, než budu tady, tak koubám. Всім привіт, друзі. Нарешті, після тривалої паузи, майже в тиждень або півтора тижня, я вийшов на ефір. Не просто вийшов в ефір, а вийшов в ефір з міста Прага, Чеська Республіка, Чехія, країна пива. Євген Володимирович, перших удач. Привіт. Друзі, сиджу я в такому маленькому чеському ресторанчику. Лунає чешська музика, п'ю чешське пиво. Привіт. Друзі, прошу пробачення за мій такий тривалий не вихід в ефір, бо останні неділя, останні навіть два дня тижня або навіть тиждень я просто не спав, майже не було часу там на якісь там розваги, на ефіри, тому що я робив свій фільм. Я робив наш фільм. Дійсно, це був наш фільм. Я його зробив. Я його привіз сюди, в Прагу. Я не змог сьогодні показати, бо там були деякі технічні неполадки. Ну, це таке. Потім розкажу. О, тому я не виходив. Привіт всім. Привіт. Радий бачити всіх. Сподіваюсь, навзаєм. І я ще не хотів казати, показувати своїм там, скажімо, недругам, коли я їду, куди я їду і з ким я їду. Бо це ж була така трішки така предосторожність, да, то що кажучи, да, міри предосторожності. Тому от приїхав в Прагу, поселився в хостелі, приїхав на конгрес. Сьогодні був перший день конгресу, перший національний український конгрес. Послухав, поспілкувався. В мене впізнали майже всі наші конгресмени. Їх було більше 100. Я не буду казати кількість, бо це не моя інформація. Більше 100. От, і всі там, я такий підійшов вже, Дмитро, іди до нас. Коротше, нормально, все хорошо. Всі майже свої. Я знаю майже всіх половину. Остальна половина знає від мене. От, і все хорошо. Все хорошо. Друзі, чешське пиво за ваше здоров'я. Справжній старопрамен. От, добре. Не буду вас дратувати. Дивіться. Що ще хочу сказати? Тобто, то, що обіцяв, я зробив. Я вам обіцяв, що я приїду за вашу допомогу в Прагу. Я приїхав. Я вам обіцяв, що я зроблю фільм за короткі сроки, за дуже короткі сроки. Те, що я зробив за півтора тижня, це, блін, просто піпець, неможливо. Тому що я сам зробив сценарій, я сам зробив режисуру фільму, бо режисера фільму я так не знайшов. Я, блін, поняв, що хочеш зробити щось хорошо і вчасно, роби сам. Я включив свою фантазію, свою, так сказати, творчу половину мозга. От, написав режисуру, прописав деякі тексти, прописав деякі сцени, вставив фотографії, вставив відео, робив відеомонтажор, звісно, не я, тому що я не вмію цього робити. Ну, стрічка, я вважаю, буде цікава. Я ще нікому не показував, ну, крім своєї там коханої дівчини. От, бо це таємниця. Завтра покажу на конгресі. Ну, то, що я побачив, і то, що побачила моя кохана дівчина, вона сказала, що це кіно. Це кіно. Так, друзі, що там? Олена Люта, що там? Що? Цікаво, да? Друзі, ну що, я, чесно кажучи, їхав таким от, я отак, дайте таке враження попереднє, да? Чесно кажучи, їхав на конгрес, ну, таким трішки скептичним настроєм. Ну, понятно, що дуже поважаю Рустама Ташбаєва, знаю, хто повинен був приїхати на конгрес, поважаю цих людей, але все ж таки треба розуміти, що коли збираються десь, ну, невелика кількість, скажімо так, українців, да, там 200-300, і претендують на вибір єдиного народного кандидата в президенти України,
Ну, так, трішки, як би, не зрозуміло, хто, що, хто це буде за люди, що це буде за особи, хто буде збиратися, як буде голосування. Тобто я полагався на досвід і на мозок Ташбаєва. І я не помилився. Тобто, Рустам молодець. Він організував, ну, не сам, йому допомагали, але він був ідейним ідеологом, як би, да. От. Зібралися ми вчасно, Зібралися ми біля готелю, можна говорити, Авіон, готель Авіон. Це було місто збору, це не було місто проведення. Рустам так от трошечки перестрахувався. Да? Потім нас трансфером довезли до другого міста проведення конгресу. Я поки не хочу казати, тому що, ну, просили не розголошувати, я не хочу бути балаболом. І ми почали працювати майже вчасно, десь о 9 годині. Ми зібралися, привіталися, почали, звісно, з молитви. До нас приєднався священник, не пам'ятаю, як його звати. Священник, він прочитав молитву за майбутнє України, за майбутнє нашої країни. От, ми, звісно, помолилися разом. Потім якийсь дядько-співак співав гімн акапельно. От, звісно, це нормальний початок конгресу. Українців, свідомих українців, націоналістів на конгресі. От. І почали працювати. Що вам було цікаво, скажу, людей було більше 100 осіб. Більше 100. Не можу сказати точну цифру, тому що, ну більше 100. Тобто це було не 10 осіб, не 20, більше 100. Зала була майже повна. Ваша дорога. Можу сказати, хто приїхав. Це я вже можу сказати, бо я думаю, що це не буде тайний. І ці хлопці, яких я назову, вони вже нічого не бояться. Приїхав мій побратим Аким, друг Аким, з руху визволення. Той самий поважний, підстаркуватий дядько Аким. Якщо він це почує, він мене вб'є. Ну, нехай. Приїхав Орест Слободян. Дуже був радий його побачити. Орест Слободян. Боже ж мій, звідки вам? По-моєму, з Франківщини. От. Приїхав Аким Інтересний. Аким Інтересний, як його називають, блогер, теж мій друг. Так. Жорік, Георгій Гунах, привіт. Тобі привіт. Привіт з Праги. Георгій Гунах, спеціально для тебе. Чешське пиво. Як це кажуть, завідайте молча. Друзі, вибачайте, на гарні настрої, трошечки вас, так сказати, патролюю. От. Приїхав Стабадян Орест, приїхав Аким, інтересно, приїхав друг Аким, приїхав Михайло Чепіш, от. Приїхали ще журналісти, кого я так пам'ятаю на пам'ять. Приїхав Юра з Києва, от. Тобто багато людей, кого я бачив на маршах, кого бачив на наметовому. От. Тобто всі приїхали, всі наші. Деяких я не знаю, але майже всі знають мене. Майже всі. Тобто, якби, не прошу представляти, я такий вихожу, говорю, я Дмитро, все, Гудман. Ну, все понятно, коротше. Мене все знає, тобто можна особо не заморачуватися, якби. От. Потім, після співу молитви та гімну, ми почали працювати, тобто почали виступи осіб, хто потерпіли від... осіб, що потерпіли від режиму, від силових структур, від прокуратури, від деяких особистих силових посадовців, таких як там була промова про Зозулю, була промова про Авакова, була промова про Юрія Луценка. І я не виступав, бо в мене був фільм, фільм я не презентував. От. Я просто слухав, я записував на відео. Записував, скажу чесно. Але це відео поки не буду викладати, тому що я є деякі моменти безпеки, які я хочу забезпечити, бо я не впевнен, що це відео потім не повлече за собою якісь наслідки для виступаючих. Тому я назвав там прізвище, хто там був взагалі. Хто виступав, не скажу. Не скажу. Не хочу поки казати.
От, але людей було багато. Приїхала діаспора з Франції, приїхала діаспора з Іспанії, приїхала діаспора також з Венгрії, з Америки, де до мене підійшов, ну, Рустам, звісно, і ще один дядька підійшов, поздоровався з мене, тут теж мене знають. Привіт, гайте Гутман, я говорю, привіт. Ти гайте мене не знаєш, але я тебе бачу в Америці. Дуже, дуже приємно, я говорю. От, тобто багато людей приїхало, ну, переважно більшість приїхали, звісно, українців, переважна більшість. Тобто десь відсотків, ну, я так порахував, відсотків десь 80 українців. Молодці, велика подяка, то, що приїхали на конгрес за свої кошти, за кошти громади, хто там за якісь там вліз в борги, навіть так говорили, що там хтось зняв останні гроші в кредитки, або дасть кредитки і поїхав за ці гроші. Ну, це треба. Треба двигати нашу Україну, двигати якісь наші такі ініціативи громадські, треба двигати вперед. Олександр Лук'янов, привіт. Дуже за мене переживав. Дмитро, ти приїхав, не приїхав? Саш, я на місці, все нормально, працюємо. Друзі, тому я, як обіцяв, я приїхав. Стріми робити нема можливості, чесно. По, ну, вибачайте, я прошу пробачення по двом причинам. По-перше, на конгресі ми колективно вирішили, що не можна показувати обличчя деяких тих, хто приїхав. Вони не хочуть. Це їхнє право. Тобто, якщо я записував, я записував відео виступаючих. Виступаючі виступали там один, другий, третій. Я записував всі, майже всіх. Ліця конгресменів не знімав, тому що, ну, люди там, деякі приходять за свою безпеку, дехто боїться за свою родину. Ну, не хочуть. Ну, їх це право. Тому стріми не можу, не хочу робити, тому що, по-перше, не можна все знімати. А по-друге, друзі мої, ну, це за кордоном, коли, да? Тут дуже слабкий інтернет, Київстар. От, ну, слабкий такий, повільний доволі. От. А Wi-Fi в цьому конгрес-залі нема. Ну, немає все. Тобто немає, навіть ніякого Wi-Fi нема. Тому, як би, я подумав, що, ну, я вам буду постараюсь, намагаюсь кожен вечір виходити в ефір, розповідати, що та як, в подробицях те, що можна. От. А потім вже зніму якесь відео і викладу деякі відео деяких виступлень, деяких промов, деяких важливих якби, рішень. От. Я це ж теж буду записувати. Буду вас там потрошки інформувати, ну, по можливості. Бо чому по можливості? Тому що, ну, все записувати я не можу фізично, бо я працюю. Я також голосую, спілкуюсь, щось записую, якісь прізвища, хто виступає, якісь факти. Ось я працюю. Знімаю там іноді. От. І все знімати не хочу. Не хочу, бо я тут в якості, скоріш за активіста, учасника конгресу, ані журналіста. Так, що було сьогодні ще? Поспілкувалися ми, послухали промови постраждалих від режиму, від поліції, від прокуратури, від виступав хлопці, які були побиті на наметовому містечку, також 3.03 теж виступали. Ну, ви, напевно, здогадаєтесь, про кого я кажу, я не виступав, здогадаєтесь, про кого я кажу. От. Виступали жертви лікарів, також приїхала Світлана. Вона також виступала, розказувала свою сумну історію про як її там в лікарні психіатричної котували, лікували, ну, лікували в лапках, котували, як би, да. От, теж розповідала. Розказували про злочини там ще якісь там посадовців. От, це було до обіду. У нас був такий регламент, ми це працювали до обіду. А після обіду, десь у нас було півтори години, дві було на обід. І потім ми вже робили, так сказати, перший етап праймеріз виборів на єдиного кандидата в президенти України. Ну, чесно кажучи, я от к цій ініціативі спочатку відносився так скептично дуже. Ну, чому? Понятно, да? Люди невідомі висуваються на таку посаду. Це ж таки посада дуже, дуже і дуже складна, дуже відповідальна і дуже ну, важка. Це важка посада, це понятно. От, тому я так трошки скептично відносився до цієї ініціативи. Але потім послухав одного кандидата, потім ще
дівчина була якась така, ну, трішки не готова, але спілкувалася щира україночка. Потім другий кандидат, третій. І коли ми вже дійшли вже до сьомого, я побачив обличчя тих людей, хто виступає кандидатами на єдиного кандидата, да? Точніше, претендентами на єдиного кандидата, в мене так стала з'являтися вже надія, що оця людина от із цих сімі осіб, навіть восьмі осіб, восьм осіб, когось може вибрати. Завтра буде, здається, мені іще три осіби дебютувати, як би, да? Дебютувати. Звісно, це дуже складно. Звісно, це дуже відповідальна така посада. Нам теж буде дуже складно, дуже відповідальна. Але я вас точно можу запевнити, що ця людина точно буде патріотом. Ну от точно патріотом буде. І ця людина буде точно не така, як Порошенко. І не така, як Яценюк. І не така, як Ющенко. Це точно. Тому що в нас є певні критерії відбору. Відбіру, вибачте. Є якби розповідь кандидата, претендента. Є голосування, люди бачать вживу цю людину, цю особу. І люди якби дуже розумні, розуміють, хто достойний, а хто ні. Тому в мене є надія, що ми виберемо одного голосуванням. У нас є голосування більшістю. Відкрив маленьке місце і голосування більшістю. І ми його виберемо. У нас ще є два дні робочих, це завтра і післязавтра. Останнє голосування буде післязавтра, тому в нас є ще час на працювання, от, і на обговорення, і на навіть навіть деякі там сперечання, бо є деякі сперечання. Так, друзі, важливе питання. Приїхала Ліса Кашвілі. На жаль, Саакашвілі не приїхав. На жаль, я дуже сподівався, що він приїде. Рустам розказав всім, що він послав запрос Михайлову особисто. Михайло не відповів. І він не приїхав. Але завтра ми чекаємо на двох поважних гостей. Я поки не хочу казати їх прізвища. Бо щоб в них не було проблем при пересеченні кордону, якби, да? Але ми завтра чекаємо двох дуже поважних гостей. Вони приїдуть свідчити про злочини влади, силовиків і всіх їх мусорських покидьків. І ми також запропонуємо одного з цих осіб, дуже поважних, дуже відомих наших революційних лідерів, бути обраним на єдиного народного президента України. От, я сподіваюся, що він дасть згоду, ми за нього проголосуємо, і в нас буде ще один реальний кандидат. От, тому як і казав Рустам, ми ні для кого не робимо виключення, КБ, да? Він запропонував усім всім і Саакашвілі, і Степан Охмарі він розказував. І, здається, навіть Лев Колук'яненко, здається, я почув. От. Хто захотів, тот приїхав. Хто не захотів, ну, вибачайте, якби, це ваш вибір. Тому я дуже покладаю велику надію на завтрашній день, на приїзд цих двох поважних наших друзів і моїх друзів. От. Хленбекер, я не кажу зайвого. Я поки не називаю прізвище. Ну, конгрес працює, ми працюємо, как би. Прізвище поки не називаю. Завтра побачимо. Тому я полон надії. Ну, цікаво, звісно. Для мене така зустріч, как би, для мене взагалі, по-перше, поїздка за кордон в Європу, це перша поїздка. Я ніколи в житті не був в Європі. Ну, якщо не враховуючи Білорусь, в Білорусі був, а в Європі не був.
От. І Чехія для мене це перша країна, де я виїхав і ходжу, просто дишу там таким повітрям, знаєте, там повітрям просто спокійно, чисто, класно. Так, давайте трішки ваших питань. Яка оцінка Рустама? Не розумію, оцінка чого? Я Рустама оцінюю по п'ятибальній системі на шестерочку. Красавчик, молодець. Оцінка чого? Саша Обама. Діма, хтось з запорожців приїхав? Саня, з запорожців? Давайте так. Значить, не хочу нікого ображати особисто. Значить, представники офіційні від партії «Свобода» не приїхали. Алілуя. Представники офіційні від партії «Ляшка» не приїхали. Алілуя. Офіційні представники від правого сектору, від цього правого сектора, який зараз там громадський рух, не приїхали. Хто ще таких офіційні представники від національних дружин, національних не дружин, ні національних дружин, ніхто не приїхав. Тобто, приїхали деякі особистості, приїхали хлопці, які колись були у «Свободі», приїхали колишні правосейки, приїхали колишні донбасівці і справжні донбасівці зараз, як би, да? Приїхали, ну, хто з таких відомих приїхав людей? Я ще не хочу казати прізвища, як би, да? От. Я сподіваюся, потім я там зберу всіх, хто дасть добро, сфотографую і вам викладу вам. От Юра, я вам вже виклав. Юра не проти був, да? Юра виклав. Наш друг. Тому складне питання. Хто приїхав з запорожця, приїхав. Складне питання. Ну, Саша, я не знаю, як тебе зараз сказати. Я поки не бачу тих людей, кого би я не хочу бачити на конгресі. От не бачу. Є деякі питання там до Свєти, чесно кажучи, в мене є деякі питання. От, бо і поведінка на Грушевського була не завжди була така коректна, не завжди вона відносилась правильно до Донбаса, до охорони. От. Але це моє суб'єктивне враження, суб'єктивне. Я не хочу його казати на загал. Тобі, да? От вона приїхала, молодець. Вона доповідала, молодець. Окей. Кожен має право на свою думку. Давайте, поки я п'ю за ваше здоров'я, пиво, пишіть питання. Ваше здоров'я. Хвастаюся. Старопрамен. Друзі, прошу питання, давайте, поки я ще в гуморі. Ніколи Теска. Семенченко обіцяв бути, варто на нього ще чекати. Так, Семенченко обіцяв бути. Ох, гарне питання. Чи помієте спілкування СБУшників? Дуже печеніг сіверський. Ну, знаєте, я якби ніколи не мав справ, ніколи не працював в органах, ніколи не мав справ з шпігунами, з СБУ, з ФСБУ. Мені важко сказати, хто з них СБУшник, хто з них нормальна людина. Галя Петровська, Микола Олександрук нашовся, приїхав до нас, все нормально. Приїхав, ми з ним поспілкувалися, він живе на місці. От. Що касаємо СБУшників, цих покидьків, ну, я думаю, що хтось, напевно, мог приїхати під видом якогось делегата, або делегатші, мог приїхати. Щоб бути в курсі, бо це така контора, яка засовує свій, блін, своє усюди. Ну, подивимось, якби, да. Цей фактор не можна не враховувати, якби, треба враховувати, що все ж таки таке була Чехія, це не Україна, тут тим важко було там якось там таку наружку робити. Друг Рустам створив все ж таки нормальний кордон безпеки, тобто перевірка документів, перевірка паспортів, перевірка автобіографії, хто, звідки, це нормально. Тобто працюємо. Мабуть, є там якісь там конторські, ну, подивимось.
Повторюю, друзі, для тих, хто не почув, початок стріма. Так, Рустам спікер. Так. Його обрали одноголосно спікером. Так, спікером. Спікером. Ну, представитель конгресу, спікер, не керівник, а іменно спікер. Осіб більше 100. Скільки не скажу, бо ну більше 100. Скажімо так, між більше 100 і менше 500. Ну, такий от я коварний. Друзі, більше 100. Кажу, більше 100. Кілька не можу сказати, бо ця інформація поки що не розголошується. Вибачається, це не моя тайна. Якщо є питання, давайте задавайте. Я готовий відповісти на деякі, то що зможу. Як вам моя вчорашня фотографія про дятла, про красноголового Леніна? Заходжу собі вчора у такий звичайнічний чешський паб. Думаю, ну не хочу їхати в центр я далеко від центру живу, зняв собі такий хостел дешевий. Думаю, десь полю потиняюсь по району, дивлю якийсь паб. Заходжу, паб такий чешський, ну звичайний паб, там просто там 7 столиків. От, офіцер ходить такий дуже такий прикольний, в такому фартукі, пиво на полу лється, все класно. Ну таке, звичайний паб. І на стіні висить такий дятел красний, червоноголовий. От, і біля нього там голова Леніна, блин. Саме бюст Леніна, такий маленький. Таке враження, що дятел долбить голову Леніну. Прикиньте, да? Ну я, звісно, не змог пройти біля такої інсталяції, сфоткав, там виклав. Подивіться мій там попередній пост, такий, знаєте, такий жартівливий, дуже смішно, там вже є такі коментарі смішні. Почитайте, посмійте саме місці. Зі мною разом. Так. Андрій Коберн, Володя Парасюк буде чи ні? Напишіть Парасюку і спитайте в нього, буде Парасюк чи не буде. Я не знаю. Я не знаю. Ну, я ж не Рустам Ташбаєв, і не Парасюк. Ну, ми на завтра чекаємо двох поважних гостей. А буде Парасюк, буде Соболєв, буде Семенченко, буде Богуцька, буде Француз, буде Саквалідзе, я не знаю. Ми чекаємо двох поважних гостей завтра. Все. Дятел супер. Дятел супер, тому що продавав мозк у цьому покидьку, як тому. Друзі, дивіться, кого пропонувати будеш накидати в президенти? Я скажу чесно, мені робили пропозицію, щоб висунути мою кандидатуру на цю кандидатуру. Я відмовляюсь, скажу чесно, я не хочу. Навіть припустити, що я навіть даже якийсь там шанс, що я пройду, ну навіть якийсь шанс, да? Я розумію, яка це відповідальність. Це, по-перше, до моєї персони одразу буде увага зі сторони громадськості, преси, журналістів, і буде якийсь кусок роботи, який повинен буду зробити. Я ще, чесно кажучи, я до цього не готовий. Бо я розумію, що таке працювати в великому колективі, я розумію, що таке відповідальність, і тим більше розумію, що таке відповідальність за країну. Тому я на це ще не згодний і не хочу, я буду відпиратися руками і ногами, скажу чесно. Далі. Сьогодні пропонували вже двох мені знайомих осіб. Я поки не хочу казати, хто це. Не хочу казати. Один дядько у нас був на Майдані, на Грушевського. Він класний дядько, він справжній активіст, він трішечки журналіст, він молодець, він майданівець, що з Майдану 14-го року, він був в нашому Майдані. Мені його кандидатура сподобалась. І був ще один хлопець, десь йому років 35, він теж майданівець, був на Майдані 14-го року, потім він був волонтером. Потім він був помічником депутата,
був депутатом якоїсь там городської ради, не Києва, там якоїсь ради. Тобто, ну, дядько, ну таким, скажімо так, хлопець такий з головою, ідейний і патріот. Не хочу казати ім'я. От. Ну, він мені теж сподобався, як співрозмовник, як доповідач, як патріот. Сподобався. Бо люди, які справді були на Майдані, потім були волонтерами і займаються зараз громадськими справами, для мене ці люди мають перевагу. Політики, якісь там антирейдери, хто займається просто там, ну це таке, важно, але не важливо. Але для мене, от ті, хто або був волонтером, або був бійцем, або добровольцем, або був на Майдані, люди, які ризикували своїм життям, для мене це перевага. Тому я цьому хлопцю надаю перевагу. Ну, завтра будуть ще там деякі кандидати, і я подивлюся. Тобто вибрати є з кого. Вибрати є з кого. Якщо мені подобалось, цей от хлопець дуже так точно відповів, я спитав його, там встав прямо, говорю, кажу, ти був на Майдані? Він говорить, так, був. Говорю, яка сотня? Ну, сразу я ж думав, що сказав, що там, я не був в сотні, я був там, допомагав, збирав волонтерку, переїжджав там на кухні. Ну, прямо кажу, тобто, ну, не кажу, що там, та ти що? Тобто, нормально відповів. І друге моє питання теж таке пряме, говорю, от тим, чим ти можеш нам, як би, гарантувати, що тебе не купять? От станеш ти президентом, а тебе не купять. Він сказав чесно, що він не може це гарантувати, що купити можна кожного, от, але він пообіцяв покласти своє життя, якщо його купить. Говорить, я кладу своє життя. Він поклав руку на Біблію, я кладу руку на Біблію і кладу своє життя, що я там готовий, щоб мене там зрадили, чи катували, чи там повісили десь на гілки, якщо я там зраджу Україні. Ну, чесно відповідь. Чесно. Ну, молодець. Молодець. Анатолій Балахнін, я прочитав твої, як би, прочитав твої коментарі. Прес-реліз, як би, да, ну, це, я, як би, кажу, що ми працювали, це не є офіційний прес-реліз. Я кажу, що ми робили, як ми, на чим працювали, я не називаю прізвищ. Ну, у деяких людей вже є здогадки, для чого ми тут зібралися, да? Догадки. От. Це виступ злочинів влади проти народу, свідків злочинів, саме свідків злочинів з відеодоказами, з паперовими доказами і виборня народного кандидата народу депутата президента України. Тож я про це говорив. Це не є тайна. Тобто я нічого зайвого поки не кажу. Прізвище не називаю. Ім'я та вказую обережно. От. Не хочу поки там, як би, людей, так сказати, підставляти, да? Але ми працюємо. Ми працюємо. Я сподіваюся, що наша праця принесе все ж таки користь в найближчий час, не колись, а в найближчий час, щоб в нас повірять українці. Друзі, вас прошу, не пишіть поки мені повідомлення особисте, тому що збивається стрім, може зірватися. Будь ласка, поки не пишіть повідомлення, ніхто. Потім я закінчу стрім, пишіть, я все прочитаю. Приходить повідомлення, я відволікаюсь, є можливість, що стрім зірветься і... Почекайте, будь ласка. Питання, коментарі пишіть. А повідомлення... Ну що ж таке, ну пишете, пишете. Ну блін, це капець якийсь. Добре, друзі, ну все, я думаю, що вам небагато розказав, я вас трішечки ваше там задоволення, вашу цікавість задовольнив, от. Був замічений мною також, є такий, скажіть мені, такий покидьок, як його, блін, фамілія, блогер, блін, забув, який там парохобот, забув, прізвище, вибачте. Пам'ять в мене така трішки вже встала. Парохобот-блогер замічено був саме в тому готелі, де ми проводили конгрес. Он, звісно, не був на конгресі, бо ніхто туди не пустить, бо у нас там є кордон охорони. Але був замічений якийсь провокатор, якийсь там знімає якісь там репортажі, а потім розказує, от я був на конгресі, там таке все плохе, там, блін, якісь там, блін, приїхали не українці на український конгрес. Тобто, якщо будуть якісь інфоброси, дезінформація,
в інфопросторі про наш конгрес, що він там не відбувся, або ніхто не приїхав, або приїхали там набухались. Це нормально. Антиреклама – це сама кажуча реклама. Це нормально. Дуже печнях. Питання трибуналу, альтернативних органів я не можу казати, бо це питання ще не обсуждалось. Я по цьому питанню поспілкуюся з Рустамом, що можна казати, що не можна. Поки я кажу від себе, особисто від себе, а завтра Рустаму запитаю, чи можна говорити, бо ну, він людина така дуже розумна, розумніше, ніж я. Він знає, що можна казати, що не можна. Тому поки не буду казати. Ні, ні Полтава, ні Олешка. Ще такий теж, ні, не Філіпенко. Тож, я, блин, фамілія така коротка, щось таке. Похоже на Шарій, але не Шарій. Ні, ні. Ні, Шарій не приїжджав. Шаря би я б впізнав. Олешка би дав диню сразу, я ще побачив тут. Друзі, да, я от дивіться по поводу ім'я прізвища президента нашого президента на президента. Я думаю, що потім, коли ми виберемо, звісно, все узнаєте. Звісно, це не буде тайна. Звісно, але зараз, поки щоб не завадити процесу, якби, да, і не ускладнити життя якби, нікому, я не хочу це робити. Ну чесно, ну не хочу. Ну, забув прізвище цього. Він ще сварився постійно з Рустамом в ефірі, як би. Блін, що ж там я... 16 повідомлень за одну хвилину. Це капець. Що таке пані якась пише, ти пише. 17 повідомлень. Це капець. Друзі, добре, давайте ще там 10... Хвилин 10, бо вже у вас вже поздно. Я вже теж вже там трішки там хочу відпочивати. Давайте ще три питання цікавих я відповідаю і будемо до завтра, так сказати, перервати зв'язок. Так, поки я налью пиво. За нашу заможну, незалежну, красиву та багату Україну. Так, перше питання. У котрий завтра стрім? Перше питання. Стрім, я теж думаю, теж буде по-нашому це 8, по-вашому це 9, да? Я думаю, що годин на 9 по-вашому. От зараз в мене зараз 9 година 10 хвилин. Давайте десь годин на 9, я думаю, що вийде стрім. Ну, приблизно. 9.50. Чи прозвали вже якусь основу за злочинну? Поки що офіційно ні. Спіта мама і філя. А далі говорить. Це говорить кольорі, так? Анки буємо макати, можна. Програма під президента будуть ли писати? Друзі, ну, как бы, якщо ми виберемо цього кандидата в народного президента, я думаю, що він сам буде писати цю програму, він не бере собі команду, і ніхто не буде за нього робити його роботу, за нього працювати. Якщо він розуміє, куди він йде і для чого він йде, він повинен сам це робити. Тому я це точно не збираюся писати. Програму за президента. Якщо б я йшов, я б написав свою програму. Ну, как бы, той, хто йде до якогось, на якусь посаду, повинен розуміти, як він буде це робити, от, і шаги, кроки, етапи та плани. Ну, давайте ще одне питання, я почитаю. Так. Не бачу питань таких цікавих, вже на деякі відповів. Завтра ніж проб буде багато, буде достатньо, так що будьте уважними. Ну, так, да, я думаю, що ніж проб буде багато.
ну, що, друзі, ну, как би, така ситуація, що, на жаль, наші силові структури усюди засунули свої п'ятак, своє, от, і неможливо в них унікнути, как би, да? Така структура, вони працюють усюди. Тому просто треба обережніше казати в ефір, зайво не казати, довіряти своїм, от, і не болтати язиком. Так, давайте, ще питання, чекаю. От цікаве питання Анатолій Балахнікін. Народний президент України буде ли обиратися через стару ЦВК? З'ясуй, будь ласка. Я думаю, що ні. Якщо обиратися через стару ЦВК, це буде повна дупа, я вибачаюсь, повна дупа. Це буде обиратися народом, от саме на нашому конгресі, перший національний український конгрес, обиратися народом. Ми дуже ретельно обираємо кандидата. Кожна із них розповідає про себе, про своє минуле, про свої громадські справи. Ми задаємо потім питання кожному кандидату і кожної кандидатки. От, багато питань, багато яких коварних запитань. От, потім ми будемо вибирати із тих, буде другий тур голосування. Перший тур, потім другий тур. Будемо вибирати саме на конгресі. Тому через ЦВК вибирати не будемо. Бо вибори через ЦВК – це, блін, чесно кажучи, блін, зарані програна гра. Для цього Рустам цей конгрес задумав, створив, зібрав і навіть профінансував для того, щоб вибрати нормального кандидата від народу. Нормального кандидата від народу. От саме цим ми займаємося. Я поки не хочу казати прізвище і імена. От, я думаю, що коли ми виберемо, ви, звісно, потім знаєте. Я, мабуть, спробую оттуда якось там пострімити. Ну, якось там, я не знаю як, бо що там немає Wi-Fi, ну щось придумаю. Ну, опять же, це питання буду згоджувати з Рустамом, з журі, бо там у нас вже є журі, є секретар, є Рустам, Рустам спікер, є секретар, є лічильна комісія. Є помічник члена комісії, тобто у нас все по-серйозному. Все серйозно. Добре, друзі? Все, друзі, я вам дякую всім. Я трішки там вашу таке любознательність таку зробився, думаю, що розказав, що мог. Дякую всім, хто допомагав мені поїхати на конгрес. Я обіцяв вам, що я ці гроші відпрацюю. Поработаю, зроблю фільм. От, я це зробив, я працюю. Я сподіваюся, що я вас не підвів. І дякую всім діаспорі, хто допомагав. Хто словом, хто ділом, хто грошима, а деякі навіть продуктами. Мій там один друг, Володя з Львова, я прожав мимо Львова, ну, спершатку, точніше, зупинку був у Львові, він прибіг у Львов до автобуса, до цього міжнародного. Дмитро, на, тобі. Він вручив там якийсь сок, якусь булочку, там палку колбаси гарної, там якісь шоколадки, блін. Тобто навіть так от, да. Це друзі, це нація, це справжня громада. Все, друзі. Всім гарного вечора. Приємно було вас всіх бачити і чути. Не ображайтеся, якщо я не відповів на всі ваші питання, ну, час обмежений, на жаль, розказав, що міг. Всім пока. Завтра десь о годині 9, я думаю, що не пізніше, я вийду в ефір, вам розкажу ще новини. То, що буде можна. Слава Україні!